Да. А я слышу, хлопці йдуть, значить, такі підвипівши там, ідуть, і сусідка: хлопці, зайдіть сюди, що, тьоть Галь, що там? Та треба бичка забити. А ну так треба ж спочатку. Звичайно, хлопці, зайдіть, ось вам трьохлітрова баночка, сідайте, тільки ж забити мені бичка. Та добре, сіли, гахнули, добре. Так, а кувалда у вас є? Та каже, є воно. Значить так, Микола, ти тримай його за роги, а я цією кувалдою як влуплю між ріг, і все. Ну добре, той став тримає за роги, той: гуп, ну що, вбив? Той каже: ні. Той: гуп, а зараз убив? Той каже: ні. Той каже: ну тримай тоді крепче. Гуп, ну що? Сережа, якщо ти мене ще раз їбеш по голові кувалдою, я його вже не втримаю. Поїхали!